Що, шановні друзі, ми повертаємося у Лондон, у Йорк Холл, і до вашої уваги вагова категорія 64. Добре відомий нам Самуеля Максвелл, ну і український отаман, з яким будемо знайомитись, Мгер Оганісян. Да, дебютант в составі українських атаманов, молодой боксер. Так, Мгер Оганісян дійсно чемпіон України 2014 року, але серед боксерів до 22 років це його дебют сьогодні. Ну і він є переможцем і призером багатьох міжнародних турнірів найвищої категорії. Чи з ним сьогодні будемо знайомитись і запам'ятовувати Оганісяна. Вага 64 кілограми. Самуеля Максвелла, ну так вийшло, що знаємо набагато більше. Да, серьезный соперник у Мгера Оганесяна, с учетом, что это его дебют во всемирной серии бокса. Он еще не проводил раундовых боев. Вот он на ваших экранах. Он мастер спорта международного класса. Сам он из Хмельницка. Напомним для тех, кто присоединился, что сейчас счет 2-0 в пользу украинских атаманов. Ну так, перший суперник здався без бою, Ешлі Вільямс не вийшов на бій. Ну, начебто через хворобу. And for the British Lionhearts, ну і технічним нокаутом Микола Буценко у п'ятому раунді переміг Хуаді Ашфака. Ну і це третій є бій сьогоднішнього вечора. Ось він, Самуель Максвелл. Найдобре нам відомий, мабуть, із всієї команди британських лобових сердець. Двічі по ньому проїхався катком Василь Ломаченко. Да, ми пам'ятаємо, що тоді в позапрошлому сезоні було 5 весових категорій. І дважды в встречі з британцями іменно Максвелла виставляли проти Ломаченко, хоча було все понятно вже після першого бою, но все-таки решили Максвелла с Василием еще раз выставить. Ну, также легко и непринужденно Василий тогда одержал победу. Но это не говорит о том, что это слабый соперник. Это говорит о том, что Василий Ломаченко один из сильнейших за всю историю боксеров-аматоров, который продолжает успешно свою карьеру в профессионалах. И напомним, что он проведет свой следующий бой в андеркарте поединка мегафайта. Безусловно, по-другому не скажешь. Это Мейвезер Пакьяо. Бой запланирован на 2 мая. И Вася Ломаченко будет боксировать в андеркарте, в главном поединке андеркарта. Так, Василя Ломаченко ми побачимо, будемо все робити для того, щоб ви подивилися цю трансляцію на Дава Плюс 2. Суперника Василя, знову ж таки, Гамальєр Родрігес. І знову це перший номер, головний претендент на титул Василя Ломаченко WBO. А це старий суперник Василя Ломаченко, не лише, до речі, за всесвітньою серією боксу. Людина, яка народилася у Ліверпулі, як ви чуєте, Самуель Максвелл. Your judges for this contest, Alan Roos from Finland, Albino Fonti of Italy, Stefan Nordin of Sweden, Marius Gorni from Poland, and Martin Tadic of Croatia. Your referee from Canada is Frank Fiacco, who will now issue the fighters with their final instructions. Третій ринзі Франк Фіакко із Канади. Watch your heads, okay? Повыше с вами Максвелл, у него 1,80 рост, у Мгера Оганесяна 1,70. Практически 10 сантиметров разница. Своя категория до 64 килограмм. Всегда интересно посмотреть на новых ребят, на дебютантов, чтобы понимать, какие у нас резервы в команде. Знову ж таки, рік такий у нас, це 2015-й, і чемпіонат світу, і чемпіонат Європи, там ще Європейські Олімпійські ігри. Ну і наступного року вже Олімпійські ігри справжні. Тому ось хочеться подивитися на всіх, хто, в принципі, може зачепитися, чи просто, ну, поїхати
від України на Європу та світ, а можливо і на Олімпійські ігри, тому на новачків завжди цікаво дивитися. Ну, ви знаєте, така вага 64, тут все може статись. Хлопці потужні, хлопці високі. Обидві обох боксерів, як ми бачимо, ударна права рука і дуже активно розпочинають перший раунд. Приємно дивитися, як Оганісян працює, ну, поки що корпусом, намагається пірнати від усіх ударів суперника. Ну і дійсно Максвелл вищий, а це дистанція, на якій буде, думаю, намагатися тримати Максвелл суперника з України. Ну, с учетом антропометрии, конечно, логично, что Максвелл будет держаться на дальней дистанции. И мы видим, как Оганісян работает. Хорошо корпусом, но ему нужно сближаться. Так, преимущественно он атакует боковым. Вот уже который раз левый боковой достает голову Максвелла. Ровненько проходит пока что начало поединка. Так важко щось коментувати, тому що поки що придивляємось, так, до Оганісяна. Уже можна відмітити неплохую защиту Оганісяном, коли він працює корпусом, Максвелл робить багато промахів, але все ж є і у нього успішні атаки, руки швидко у британця. Ну і Оганісян робить ставку, я так розумію, на свої потужні короткі удари. Почав зараз пішов вперед не такими вже й короткими ударами. Кинувся він на суперника. І аперкот підключається. Як тікає, як згойдає Оганісян, ну дійсно приємно дивитися. Власне, дуже класно отрабатує в защиті Оганісян. Стільки промахів від британця. Все додати би к этому всьому ще і побольше атак від українця. З іншого боку, я так розумію, молодий хлопчина, і це перші в житті для нього 5 раундів. Да, наверняка Оганісян с такими ребятами еще и не встречался. Йде до завершення перший раунд. Завжди я казав, що, мабуть, найважчі раунди для рефері і для нас, коментаторів, вгадати, як відбоксували. Щоб, ну, таке враження, там, окрім тієї п'ятірки, коли у нас були олімпійці, важко сказати, хто вигравав перший раунд. Разделенное мнение судей. Один отдал Оганісяну все-таки. Действительно, раунд был ровный. И точных попаданий не так много было у Максвелла, несмотря на то, что, казалось бы, он больше в целом нанес ударов. Но у нас не за количество ударов, в общем-то, дают победу в раунде, а за точные попадания. 100%. А уж красивая работа в защите тоже один из главных показателей, за которые дают победу. Другий раунд. Ну і щось таке сказати Оганісяну, начебто все правильно робить. Ну, можливо, більша кількість ударів чи точних влучань. Щось навіть так підказати після першого раунду важко. Значить, то все правильно він робить. Сиділо, він робить, що може, на що способен на сьогоднішній день. І вже можна сказати, що у нас дуже неплохой боксер Нгер Оганісян. Достойний, во всякому случаю, з таким серйозним опонентом. Він держиться молодцом. Сейчас пропустил несколько ударов, к сожалению. Ну, там мы начинаем, здається, так, ну, таке враження чути і британських фанів. Намагаються підтримувати, перекричати вони українців. Ну, тут ви почуєте Україну, ну і пішла кров носом у Оганісяна. Не зважає на це ані він, ані рефері. І поки що притихли українські фани, але ви їх ще обов'язково почуєте з вдалими атаками Оганісяна. Думаю, наші б
мовчати не будуть. Да, нам нужно одержать еще хотя бы одну победу для заветных 3 баллов, но лучше одержать, в общем-то, еще побольше побед, чтобы британцам не дать ни одного. Когда работает корпусом Нгера Ганесян, все получается. Максвелл практически не попадает по нему. И только останавливается, пытается рассчитывать на свой блок Нгер, то тогда все-таки Максвеллу удается пробить защиту. Так, захист. Ну так приємно дивитися на такий захист. Тут же можна казати, мабуть, більшу кількість ударів по Ганесяну слід викидувати, хоча зараз з лівим зачепив через руку суперника, але не підкріпив хоча б 2 очки. Максвелл неплохая защита, возвращает руки на место. И вот эти левые боковые, которые в первом раунде проходили от Ганесяна, сейчас он удачно блокирует. Сейчас вот мы видим, Мгер начал побольше пробивать по корпусу соперника. Это достаточно логично. Ну так, руки досить високо підіймає британець. Чому би не спробувати, хоча б зачепити. Ось така атака з 3 ударів. Концовка нужно отработать, но больше тут поработал именно британец. Ну, знову ж таки, це досвід виступу в всесвітній серії боксу. Один на 4-й сезон проводить я про Максвелла і перший двобій для Ганесяна. Да, Максвелл, чтобы понимать, кто такой Максвелл, за свою карьеру побеждал даже таких монстров этого дивизиона, как Альберт Селимов. Единственный, кому удалось одержать на любительском ринге победу над Василием Ломаченко. Да и Василий Ломаченко відвозив у всесвітню серію боксу Селімова. Да, 2 рази взяв реванш Вася над Альбертом. Ну, а по большому счету і в першому поєдинку, коли Ломаченко проіграв, не всі з цим пораженням согласні. Якщо пересмотреть цей бой, він є в інтернеті. Так, так само є бій у всесвітній серії боксу. Василь боксував із Селімовим на виїзді. Зробили цей бій не за ваговою категорією, поставили останнім, але дійсно створили шоу. І знову ж таки Василь Ломаченко переміг свого старого суперника. Хоча після двобою розказав, що дійсно нормально поспілкувалися. Приємно боксувати з такого рівня суперниками. Ну, все це було 2 роки тому. Да, у них там нормалізувалися відношення, хоча, звісно, були такі не натягнуті. С учетом их предыдущих встреч, там не очень по-спортивному себя вел Селимов в поединке с Василием Ломаченко на Олимпиаде в 2012-м. Так, ну підказали тут Ганесяну, що не все так добре. За рахунком активніше він цю першу хвилину, ніж британець. Але дуже цікаво, як буде завершити 3-й раунд. Чи вистачить з цього запалу, сили та й дихання Ганесяну? Да, многое зависит именно от выносливости, от кондиции Нгера Ганесяна. Напоминаю, что он дебютирует в составе атаманов. И... Ось зараз піймав 2 очки суперника по торсу. И сейчас отдал инициативу, к сожалению, наш атаман идет вперед, но без ударов. Больше тут постреливает Максвелл. Ну, тут с левой. Не можу так сказать одразу, наскільки він там зачепив суперника. Ну, але так... зацепил. По-другому не скажешь. Не сильно плотно прошелся этот удар. Але чомусь тільки лівою так заряджається на цей удар. Ганесян ще право підключити. Ну і знову наші болельщики там в Йорк-холі підтримують Ганесяна. Понимаю, що зараз йому підтримка нужна. Він все-таки проигрывает.
несподівано цікавий двобій, так, від обох суперників. Позапрошлом сезоні атамани побіждали британців на этой же арене, по-моему, тогда был счет 4-1. Интересно, какой будет сегодня счет. Сейчас напоминаем 2-0, но вот Максвелл делает все для того, чтобы этот счет стал 2-1. Ну, на жаль, так, в третьем раунде, ось під закінчення третього раунду, можемо сказати, що на третій раунд, якщо там перший і другий не віддали Аганісяну, ну, особливо перший, третій 100% не віддадуть. Да, очень немного точных ударов прошло от Аганесяна, и достаточно активен был Максвелл в своей манере на дальней дистанции, был более успешен в своих атаках. Так, одразу ж там настанова від головного тренера українських атаманів Михайла Мельника. Розділене знову рішення. Двоє дають все-таки Максвеллу, і він впереді. Ну так, ніс-ніс іде Аганісян, хоча ось в третьому раунді, ну, дійсно, тут треба визнати, що видно, що трошечки не вистачає ось до загальної перемоги у раунді Аганісяну. Просто більша кількість влучних ударів. Хоча, звичайно, це легко сказати. Максвелл так само, він не стоїть в ринзі, він так само боксує, і боксує непогано, має і гарний захист, та й ось за рахунок свого зросту може відходити, викидувати руку перед собою, просто не давати Аганісяну до себе дійти. Попереду у нас ще й Хуршитбек Нарматов, його двобій, ну і бій нашого капітана Дениса Пояцики. Да, два очень интересных поединка впереди нас ждет. И особое внимание я бы еще на Нарматова обратил. Парень в случае победы танцует гопак. Возможно, мы сегодня этот гопак в исполнении узбека увидим. Мабуть, это единственный узбек, который знает, что такое гопак. Но обовязково там на батьківщині о себе расскажет и покажет. Ну, он є першим номером у своей стране. Нарматова легко можемо побачити, якщо у нього буде гарний сезон якраз на Олімпійських іграх. Ну і також хочеться нагадати, що у неділю о 2-й годині дня бій В'ячеслава Гласкова та Стіва Канінгема, дуже очікуваний в Україні. Гласкова, ну от-от і чемпіонський бій. Гласков лише перемагає, це дуже приємно за Україну, за українського боксера. Ну і бій одразу за 3 титули чемпіону світу Сергій Ковальов проти Жана Паскаля. Все це у неділю о 2-й годині дня на 2+2. Кону титули WBA, IBF і WBO. Хороша двоєчка зараз проходить від Амгера. Но пока что не закрепляет он свой успех. По всему видно, что все-таки подустал. Коронка Аганесяна – это левый боковой на скачке. Не так часто она проходит, мы видим. Так, лише, я думаю, ты знаешь, разочек зачепить він так суперника. И будет у нас взагалі інший бокс. Єдине, что пока что не вдалося так. В яблочко. Неплохо. Ноу-холдинг, чуємо від рефері, не тримайте. Так, лівий цей крюк, так. Може стати серйозною зброєю Аганісяна, якщо розвивати, якщо більше розмаїтості додати у свій бокс. Дійсно, так, спати десь пильність суперника і в'їхати лівим таким боковим. Не кожен оговтається, тому що, ну, в принципі, такий Аганісян. Хлопець збитий. Да, видно по всему, что с ударом, можно сказать, силовик вкладывается в удары, но побольше бы активных действий хотелось бы видеть с его стороны. Максвелл ничего особого не делает, обычные двойки пробивает. И если Аганесян не работает при этом корпусом, то, как правило, попадает. Вот сейчас мы видим. Ну, на работу корпусом тоже нужны энергоресурсы. Как бы этот бой не закончился, конечно, Мгеру Аганесяну будет на что посмотреть и над чем поработать. Это опыт, бесценный опыт против очень серьезного соперника. Закончен четвертый раунд.
Ну і всі троє суддів віддають предпочтение британцу. Достаточно об'єктивно тут. Тут не спорити не будемо, да. І на рефері не наговориш неприємних слів. Це було у попередніх наших двобоях. Хоча, з іншого боку, легко завжди казати щось, що там не так рахують, але сьогодні важко посперечатись. Хоч і програємо, так? Так само слід визнавати, що сьогодні, принаймні, британець, який народився у Ліверпулі, ліверпульський хлопець, трошечки краще за Аганісяна, але знову, це лише дебют нашого українського атамана. Я не знаю, як би пройшов цей бій, якби до цього Аганісян там 3-4 двобої хоча б провів у всесвітній серії боксу. Максвелл би, думаю, тікав би від Аганісяна. Вот что нужно Аганісяну. Работа корпусом. Но почему-то редко подключает эту... Это защитное действие, украинский атаман с армянской фамилией из Хмельницка. ...21 год Мгеру Оганесяну, 24 Максвеллу. Ну, оставил, по всей видимости, силы все-таки украинец на завершающий раунд. Че, Максвелл, ты знаешь, десь там встиг видихнути в третьем, можливо, четвертому раунде, так? Да. Легенько на ногах в цьому плані, я маю на увазі, розпочинають боксерів. Також приємно дивитися, що не вимахався, не вибився з сил. Аганісян, це також ставимо йому плюс. Британец, по всему видно, готов боксировать не только 5 раундов, но и больше, в отменной физической форме, легок на ногах. Работает, в общем-то, как и в первом раунде. На нем усталость не сказывается. Ну, сейчас так уже, можно сказать, на кураже проводит 5-й раунд британец. Є ще шанс за ці півтори хвилини Оганісяна, але це лише нокаут, навіть не нокдаун. Да, після 3 раундів на карточках 2 суддів всього лише з преимуществом в 1 бал лідирував Максвелл, то зараз вже можна говорити, що дійсно допоможе Оганісяну тільки нокаут, тільки так можна вирвати перемогу. І все йде к тому, що счет буде 2-1. Но впереди, хвилинка. Да, впереди, напоминаем, еще 2 поединка в более тяжелых весовых категориях, и там будет все решаться. Так, ну, знову ж таки, з появою таких боксерів, як Оганісян, Максвелл, приємно дивитися на такий бокс, ну, дійсно, тут світня серія боксу, остання ступінь до справжнього професійного боксу, до чого, я так розумію, йде АІБА. Зробити свій бокс, бокс аматорський, якомога видовищнішим. Ну, вони вже це практично зробили. У них, помимо всього, ще задача не відпускати боксерів в професіональний бокс, а створити свій професіональний бокс фактично під своїм патронатом. Ми вже знаємо, що на 3 категорії розділено аматорський бокс. Це звичайний, стандартний. По 3 раунда, по 3 минуты. Семейная серия бокса. То, что мы сейчас с вами наблюдаем, размен под конец этого поединка. Пошел вперед Максвелл, принимает эту рубку Оганесян. И вот так зрелищно заканчивается этот бой. Дождемся оглашения результата. Ну, конечно, может тут ликовать сейчас Максвелл. Он был хорош, ничего не скажешь. А я бы, прежде всего, хотел бы привітати с таким дебютом нашего боксера, нашего Мгера Оганісяна. Дійсно, ну, класний бій, як на перший свій, як на дебют у складі українських атаманів. Ну, по-перше, на виїзді, не вдома. Ну, одразу ж такі умови Оганісян. Соперник дійсно, майже професійний бокс. Так, тут вже так, дитячий бокс про слід забувати. Дійсно, Оганісян вже входить до когорти найкращих, якщо він опинився у складі атаманів. І як на дебют, дійсно, Оганісян дуже і дуже сподобався. Очень неплохо, да, будем откровенны, мало кто ожидал, наверное, победы тут Оганесяна, потому что, ну, соперник, сами понимаете,
ну, фаворит, одним словом. В любом случае, Оганесян продемонстрировал свои бойцовские качества. Потенциал у парня очень-очень неплохой. Главное, он зрелищный. Он с хорошей техникой, со своей изюминкой. Но есть над чем еще работать. И этот бой как раз и поможет выявить свои недостатки Оганесяну. Ну, давайте послухаємо загальний рахунок. Будемо казати так. Judges A and B have scored about 49 points to 46. Judge C 50 points to 45. All in favor of the winner. From the red corner. 2-1. Що, тим цікавіше буде дивитися вагову категорію 75-91, тому що переможця будемо виявляти лише у наступних двобоях.